На лінії штрафних. Чорна смуга баскетбольного южницького хіміка триває. Чинний володар Кубка країни зійшов з дистанції у чвертьфіналі. Підопічні Віталія Степановського поступили сьогодні Черкаським мавпам. В останніх 11 матчах це вже 9-та поразка хіміка. Гості провально стартували. В першій чверті вони відпустили суперника на 19 очок. Однак у другій 10 хвилинці южниці знайшли в собі сили повернутися в гру. І навіть відіграли настільки солідну перевагу. Два точних попадання за триочкової лінії Віталія Зотова. Вдалі дії в атаці Тайрела Нельсона і Льюіса Салівана. І рахунок в кінці другої чверті зрівнявся 29-29. Але на початку третьої чверті хімік знову провалився. Черкаські мавпи раз по раз карали гостей за помилки в обороні. Ситуацію посилив епізод у кінці третього ігрового відрізка. Головний тренер хіміка Віталій Степановський був видалений з майданчика за незгоду з діями арбітра. При цьому в кільце южниців сумарно було призначено 5 штрафних кидків поспіль. Витягнути хімік з проблемної ситуації міг Олександр Антипов. Кілька точних кидків якого наблизили клуб з Одеської області до суперників на відстань у 8 очок. Але більша черкаська команда зробити хіміку не дозволила. 89-77. У Кубка України буде новий володар. Ось ці прогалини у захисті черкаських мавп і скрізь був... Хочу извиниться перед нашими болельщиками, перед людьми, які нас дійсно іскренне підтримують і переживають. Хочу извиниться за це наше пораження. Поздравить черкаські мавпи з победою. І я сподіваюся, що ця гра нас зробила тільки сильніше в дальнейшому будущем.